Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І далі будемо говорити про заяву Папи Римського. Він, звертаючись до російської молоді, католицької російської молоді, сказав серед іншого, що ви спадкоємці Великої Росії, ніколи не відмовляйтеся від цієї спадщини, йдіть уперед із цим. Ну і також згадав про Катерину ІІ, Петра І та інших російських монархів, яких використовує російська пропаганда, щоб нагадувати своєму бидло населенню про те, що вони насправді є дуже-дуже великими. Ну і в МЗС України вже відреагували, процитую, прикро, що російські великодержавні ідеї, які є причиною хронічної агресії Росії, свідомо чи несвідомо звучать з вуст Папи Римського. Про це не тільки будемо говорити з нашим наступним спікером, з нами на зв'язку Кирило Говорун, архімандрит, доктор філософських наук, професор університетського коледжу Стокгольма. Пане Кириле, вітаю вас в ефірі, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Ну, я бачив, звичайно, вашу аналітику щодо того, що відбулося. Але от буквально годину тому з'явилася новина, коментар від речника кремлівського диктатора Путіна, звати його Пісков. І оцей Пісков, звичайно, сказав про те, що Папа Римський добре знає історію, називаючи Росію великою. Тобто ми вже бачимо, як Росія це використовує. Навіщо Папі Римському було говорити те, що він сказав? Справді, не лише Пісков, але я бачу, що і інші росіяни, які за Путіна і за війну, зараз почали коментувати схвально цю репліку понтифіка. І, власне, вони продовжують ту традицію маніпулювання, зловживання його словами, які вже багато років і багато часу. Наприклад, були історії, коли папа спілкувався теж, до речі, через Zoom, через телеміст з московським патріархом. От, і потім його слова там по-своєму інтерпретували в Москві. Він вже до цього, так мовити, він мав такий досвід. І, до речі, це для нього був такий досвід досить травматичний. Він потім ділився цим. От, і знову так мовити, відбулося те, що відбулося. І очевидно, що коли він говорив ці слова, то була така небезпека, що це будуть зловживати, і, власне, цим зловживають. От, чому він говорив ці слова? Очевидно, по-перше, ці слова були сказані не як його така імпровізація певна, наскільки мені відомо, що це не було в оригінальному скрипті, так мовити, його промови. Промову він висловив так, як йому написали. От, а потім додав від себе ще оці слова. От, це свідчить, на мою думку, про те, що, по-перше, він хотів, скажімо так, сказати щось від себе для того, щоб якось якийсь контакт щільніше встановити свою аудиторію з одного боку. З іншого боку, теж, наскільки мені відомо, його намір був в тому, це просто мені передавали, так мовити, мої кореспонденти в Ватикані, намір був в тому, щоб показати, що є інший шлях для Росії, цей шлях не пов'язаний з Путіним, тому що він однозначно засуджує, звичайно, війну, він мав нагоду це багато разів говорити, і він вважає, що російська молодь, вона має йти іншим шляхом. Звичайно, він запропонував альтернативний шлях, який не набагато кращий, а навпаки, той самий шлях, який привів до путінізму. Тому що, власне, ця імперська ідея, Путін і продовжує її, цю ідею. Але папа цього не усвідомлював. Я думаю, що це через брак знання про російську історію, брак знання про тих фігур, які він згадав. Я думаю, що це насправді і Петро, і Катерина, це ті, можливо, дві з тих небагатьох фігур, які папа Франциск взагалі чув про них і знає щось про них, і тому він просто про них згадав. Вибачте, що перебуваю, так співпало, що саме ці російські монархи відомі тим, як вони знищували та поневолювали різні народи, так і також співпало, що саме Путін себе вважає чи то другим Петром І, чи то Катериною Великою. Тому, ну, як ви гадаєте,
Чому? Це абсолютно невдала була аналогія, і вона якраз протирічить тому, я думаю, наміру Франциска, який він мав, показати, що в Росії є альтернативний шлях. Але цей альтернативний шлях точно не пов'язаний ні з Петром, ні з Катериною. Я думаю, що зараз він це вже усвідомив. І зараз ми побачили, до речі, спростування з боку Святого Престолу, речник Святого Престолу, Матео Бруні, директор Ватиканського прес-центру, буквально декілька годин тому зробив заяву, якщо ви дозволите, я процитую, в своєму привітанні, зверненому днями до деяких молодих російських католиків, як видно з контексту, в якому він його виголосив, папа мав намір заохотити молодь зберігати і розвивати те позитивне, ще, що є у великій російській культурній і духовній спадщині. І аж ніяк не звеличувати імперіалістичну логіку і правителів, які згадуються для позначення певних історичних періодів. Тобто схаменулися в Ватикані, і сам папа схаменувся, і виступили з цими спростуваннями. Скажіть, будь ласка, от як ви гадаєте, ну ви вже сказали так про те, що такі фрази понтифіка, вони вказують на те, що ну він не дуже глибоко знає історію Росії і не дуже глибоко навіть розуміє, хто такі Катерина та Петро, говорячи про них. То що ж за півтора роки великої війни російсько-української ніхто не може просвітити Папу Римського про те, чим є Росія, якою є її історія, хоча б ну поверхнево. Як ви гадаєте, невже немає спеціалістів? Я думаю, що у папи не залишилося багатьох ілюзій щодо теперішньої Росії і щодо цього режиму, власне, через що він намагався намалювати якусь альтернативну картину і невдало. Але його знання історії справді дуже обмежені. І це ще таке одне питання, проблема, що з одного боку довкола понтифіка є люди, які, звичайно, в матеріалі, які володіють цією темою, знають, що таке історія Росії, хто такий Петро, хто така Катерина. От. І вони можуть відігравати подвійну роль. Дехто з його радників, вони трошки маніпулюють цією інформацією, цими знаннями для того, щоб понтифік озвучив якісь речі, які були б симпатичні, які були б прийнятні в Росії. Є певне проросійське, скажімо, ну, лобі можна його назвати, певна проросійська група довкола понтифіка, це правда. От, вони з різних причин симпатизують там якось, якщо не Путіну особисто, звичайно, то принаймні намагаються якось реабілітувати щось російське. От, а є група теж фахівців, які володіють матеріалом, але яких понтифік не слухає. Це його теж така фірмова політика, що він покладається часто на свою інтуїцію, на своє натхнення. Інколи це працює добре, деякі його вислови і деякі його заяви, наприклад, пам'ятаєте, це вже те, що стало класикою про патріарха Кирила, що він є вівтарним помічником, паламарем Путіна. Це був такий експромт, який ну, в Україні сприйнявся дуже позитивно, а в Росії він фактично зіпсував стосунки між папою і Кирилом, патріархом Кирилом на, ну, назавжди, мабуть. От. А інколи ці експромти, які він говорить по натхненню, інтуїтивно, що називається, вони є дуже невдалими, як от в цьому випадку з Петром і Катериною. А що це за проросійське лобі, яке є в оточенні понтифіка? Так, хто ці люди? Якими є їхні цілі? Це різні люди з різним бекграундом, скажімо так, але з певним таким спільним знаменником у своїй освіті, у своєму світогляді. Це люди, які дивляться на світ, власне, через ту призму, через яку і понтифік виховувався. Дивитися на світ через призму такого постколоніалізму, це певний філософський і богословський погляд на світ, який сформувався у другій половині ХХ століття після Другої світової війни у зв'язку з визвольними змаганнями у бувших колоніях, там британської колонії, у бувших іспанських колоніях, в Латинській Америці. От цей погляд передбачає певну таку двохполярність, біполярність світу, де з одного боку є бувші колоніальні сили, до яких зараз зараховують і Сполучені Штати Америки, хоча Америка фактично колонією не була в такому класичному, верніше, метрополією не була в класичному сенсі, вона сама колонією була Британської імперії, яка звільнилася від колоніального ярма. Але Америка посідає в цьому світогляді, в цьому біполярному світі очільне місце, як такий центр неоімперської, неоколоніальної політики. От, і решта світу.
куди входить і Росія, зокрема, а куди входить Китай, який зараз є такою великою проблемою і фактично колонізує, наприклад, Африку і інші частини світу, куди він може дотягнутися економічно. Але для людей, вихованих в цій свідомості постколоніальній, неоколоніальні сили, справді неоколоніальні сили, такі як Росія і Китай, вони до цього переліку, так мовити, злих країн не входять. І дуже складно насправді перебудуватися від цього двохполярного бачення світу, де Америка і Захід з одного боку це зло таке колоніальне, а решта світу це добро за визначення, просто через те, що це не Захід. І, до речі, Україна вчить перебудовуватися, змушує перебудовуватися цю свідомість. Україна демонструє, що такий погляд на світ більше не працює. Тому що якраз оце колоніальне мислення, воно не реєструє навіть цю війну. Вона не може зрозуміти, осягнути цю війну. Але війна – це наша війна, це реальність, яка змінює свідомість багатьох. Насправді вона змінює свідомість і понтифіка. Тому що якщо ми прослідкуємо його заяви, починаючи, наприклад, з Гаванської декларації 16-го року і до останнього, то еволюція дуже помітна. Еволюція якраз в сторону розуміння, кращого розуміння України і кращого розуміння того, що світ так не працює, як він собі був уявляв, що це є там Америка проти решти світу. Ну от якщо повертатися так до тих слів понтифіка, коли він спілкувався саме з російською молоддю, то там же ж мета яка була? Щоб якось переконати цю молодь в тому, що війна – це погано, щоб ця молодь щось робила. Ну, я не знаю, чи там в ім'я Катерини II чи Петра І, але яка тут була мета Папи Римського? Сказати, от дивіться, от у вас, не знаю, такі були пращури, і ви зараз що маєте, зупинити війну? Тобто, чого хотів досягнути Франциск? Ну, ви правильно, мабуть, сказали, що його намір був, мабуть, в тому, щоб донести якийсь меседж, якусь ідею, яка протирічить офіційній пропаганді Росії. Інша справа, що це не дуже вдало в нього вийшло. Але все ж таки, я думаю, що треба нам сприймати, і мені здається, це правильно, сприймати папу як амбасадора України, якому треба щось підказувати, в чомусь допомагати, але точно не відштовхувати і точно не вступати з ним в конфронтацію. Тому що він наш амбасадор на глобальному півдні, його голос справді там чують більше, ніж будь-який інший голос. І навіть коли він помиляється, якщо він помиляється, правильні меседжі, які він проговорює, вони дуже важливі для України. І насправді він може бути амбасадором, нашим амбасадором в Росії, де його теж, ну, з одного боку, до нього ставляться ще гірше, ніж в Україні, в Росії. От. Але з іншого боку, є якісь верстви, якісь групи людей, ті самі католики, які до нього прислухаються, і ну, до яких він може донести якісь меседжі, які важливі в тому числі для нас. Ну от якщо говорити про нього як про амбасадора, як про амбасадора України, була така думка, звучала в тому числі в наших ефірах, про те, що Ватикан з одного боку дуже маленька країна, якщо її можна так, ну не те, що можна, це країна, так? З іншого боку, це країна, яка має найбільшу кількість посольств у всьому світі, якщо вважати посольствами католицькі церкви, так? То... І з того медійно треба зазначити, що медійно Ватикан дуже присутній якраз країна глобального півдня, там, де є католицтво. Там, де є католицька церква, вона сильна. От, і куди просто ми не дотягнемося у інший спосіб. Тому, на жаль, ми не маємо ідеального амбасадора, маємо того, який є, але він справді може зробити дуже багато корисного для України, я впевнений, і просто від себе. Це непродуктивно і навіть самовбивчо. Розумію, про що ви кажете. Тобто, тут має бути більше нашої комунікації. Так, ну, ми пам'ятаємо про те, що є посол України у Ватикані. Тобто, це має бути більше зустрічі? Чи це має бути, як ви гадаєте, що ми зі свого боку можемо зробити так, щоб нарешті папа Франциск все-таки трошечки вивчив російську та українську історію? Ну так, ну треба тиснути, так як зараз українське суспільство. Насправді, мені здається, що реакція українського суспільства на заяву понтифіка, вона досить здорова в тому сенсі, що в Ватикані почули її.
І хочу, бачите, навіть зробили спростування. Тобто це працює. І так це і працює. З одного боку, є такі публічні, скажімо, вислови незадоволення, які справді впливають на позиції Ватикану, на заяви, які робить Ватикан. З іншого боку, є різні канали комунікації, є офіційні через амбасаду, правда, через наше посольство при Святому Престолі. Є неофіційні, які теж існують. Це в тому числі, до речі, та робота, яку проводить Українська греко-католицька церква. І вже незабаром, через декілька тижнів, в Римі буде Генеральний синод Української греко-католицької церкви, де зберуться всі єпископи і матимуть зустріч з папою. Це теж дуже потужний інструмент впливу на ватиканську політику і ватиканські заяви. Тому оцим гуртом, скажімо, загальноукраїнським гуртом, і треба тиснути. І ну, це дає результат, насправді, це працює. Бо комунікації Ватикану щодо війни в Україні значно покращилися. Якщо ми будемо брати весь загал, не будемо брати окремі епізоди, от справді такі дошкульні, а будемо брати весь масив заяв і інформаційних цих меседжей. Ви, якщо вже сказали про Українську греко-католицьку церкву, то я тут маю процитувати заяву Блаженнішого Святослава, так, глави УГКЦ. Ну, звичайно, що він сказав, що ми сподіваємося, що ці слова Святішого Отця були сказані спонтанно, без жодних спроб історичних оцінок, а тим паче підтримки імперіалістичних амбіцій Росії. Слова про Велику Росію Петра І, Екатерини ІІ і тієї імперії великої просвіченої України, великої культури та великої гуманності, найгірший приклад імперіалізму та крайнього російського націоналізму. Ну, ви вже про це сказали. Ми також пам'ятаємо, що на початку року, я думаю, що навесні, багато говорилося, в тому числі з Ватикану, про миротворчу місію Папи Римського. Так? І навіть ну, з боку представників Ватикану було якесь нерозуміння, коли Росія та Україна говорили, що яка миротворча місія Папи Римського, нічого про це не знаємо. Що вона може в себе включати? Ми розуміємо, що вся сама по собі фігура понтифіка, вона означає, що треба взяти росіян та українців за руки, і щоб вони потиснули руки одне одному, примирилися, обнялися і пішли жити окремо дуже довго і щасливо. Але це неможливо в умовах цієї війни і взагалі ну, імперіалістичної політики Росії. То що може принести миротворча місія Папи Франциска? Ну, справді, говорилося про миротворчу місію, або навіть про формулу миру Папи Франциска, яку, зокрема, привозив його посланець, спеціальний посланець, кардинал Матео Дзупі, коли він зустрічався, зокрема, з президентом України. Потім ця делегація зустрічалася з президентом Байденом. Правда, в Кремлі Путін не зійшов до того, щоб зустрітися з ними, свого радника Ушакова дав йому доручення зустрітися. Він зустрівся з Львовою Біловою, дитячою так званою омбудсменкою, на яку є ордер на арешт в Гаазі, так, за викрадення українських дітей. Абсолютно так. Але бачите, в чому так бути ситуація, що дав так, що кардинал Дзупі приїздив, начебто, з формулою миру від Папи Римського і не втрачав надії просунути цю формулу миру після, наприклад, зустрічі з президентом Зеленським. От. Але очевидно, що ця формула розбилася об кремлівську стіну в буквальному сенсі. І він в Кремлі зрозумів, що ніхто цю формулу миру в Кремлі, зокрема, підтримувати не буде. І так формула миру, так мовити, зійшла на нівець. От. Що важливо для України, що Україна не проти миру. Не проти формул миру. Україна за. Готова обговорювати їх от на своїх, звичайно, умовах. Але виявилося, що найбільшою такою справжньою торпедою для формули миру виявився, власне, Кремль. От. І зараз місія кардинала Дзупі, і очевидно, що більш так широко, якщо на це дивитися, місія миротворча, місія Папи Римського, вона звужчилася до гуманітарної місії, до гуманітарної складової. І, здається, зараз зусилля Ватикану, зусилля посланців Ватикану зосереджені на поверненні українських дітей, принаймні когось з українських дітей з Росії. І мені здається, що є непогані надії на те, що це відбудеться і вже найближчим часом. І заради цього
ну, варто потерпіти і варто, мені здається, почекати, що з цього вийде. Якщо дійсно зможе Ватикан допомогти Україні повернути українських дітей, викрадених і вивезених на територію Росії чи Білорусі, звичайно, це буде велике досягнення. Я вам дуже дякую за цю розмову. Кирило Говорун, архімандрит, доктор філософських наук, професор університетського коледжу Стокгольма, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.